В американському штаті Вермонт під час кількаденної повені загинуло 7 людей. Через високу воду постраждали будинки та дороги. Загальні збитки перевищують 750 мільйонів доларів. Влада штату вже назвала повінь найсильнішою з часів урагану Айрін у 2011 році. У штаті Вермонт на північному сході США оцінюють збитки після катастрофічної повені, спричиненої кількома днями злив. Загинуло щонайменше 7 людей. Понад 100 осіб врятували із заблокованих будинків. Це столиця штату, місто Монтіплієр. Вода перекрила багато доріг, що ведуть із міста. У центрі також постраждало багато будівель та магазинів. Це було жахливо. Ми були в шоці, діставшись додому. Ми живемо на тому пагорбі. Поки ми підіймалися на нього, річка несла вниз величезні колоди. Я до такого не звик, бо не тутешній. Я з Нью-Йорка, там таке рідко буває. Для мене це нові враження. Місцеві жителі кажуть, що вражені тим, як швидко піднімалась вода. На щастя, хтось постукав у наші двері і сказав, що нам треба переставити машину. Ми мали час, щоб перепаркувати її зовні. А потім, приїхавши до центру, ми зрозуміли, що вода тут була скрізь. Просто божевілля. Я цього раніше не бачила. Власники магазинів оцінюють збитки. Загальні втрати від лиха в місті перевищують 750 мільйонів доларів. Влада штату назвала повінь найсильнішою з часів урагану Айрін у 2011 році. На більшій частині північного сходу США, зокрема в районі Нью-Йорку, Масачусетсу та Коннектикуту, за останні кілька днів уже випало 200 міліметрів опадів. Водночас у Каліфорнії нині дуже спекотно. Найближчими днями в пустельних районах штату температура повітря може піднятися до 49 градусів Цельсія.